Так, тут така історія з газонокосаркою. Ледве відкрутив болт, який тримав ніж. Оце, здається, мені оце от різьбовий лак. Ну, я його ледве зірвав. Це болт уже підлажував тут такий бочонок, щоб же нож не крутився. Короче, я тут мучився. От. Ну, щось тут внутрі все ж таки є. От на різьбі. Бачите? Не знаю для чого, але є. Вона і зараз тугенька, а от руки не хоче крутитися. Ну, може, і гарно, але я його ледве зняв, щоб наточити. Вже я не знаю, я пробував його точити, пробував його знімати, мабуть, рази три. Оце от четвертий раз. Зараз будемо, може, він навіть і неправильно стояв, а може і правильно. Та ні, вроді як правильно. Отак от. Коли він крутиться, ну-ка, крутиться він ось цю сторону. Ну так, і цим углом він вкидує туди. Загрібає і вкидує туди. Ну, вроді все правильно. Ну, я його зняв, зараз я його почищу та буду точити. Бачите, він який. Ледве зняв. Але зняв. Це вже щось. Це вже щось. Так, що я можу сказати? Ножик підточений, почищений. Ну, як підточений? Оце я ж, звісно, не стачував. Це щерблений, ну так підточив. Вже видно, де леза, де не леза. Це мені цікаво з болтом цим. На різьбовий посадили, це ж треба було. Ледве відкрутив.